маю доручення від президента України зачитати накази про призначення керівництва Національної гвардії України. Призначте Балана Миколу Івановича командуючим Національної гвардії України. Президент України Володимир Зеленський. Кондратюка Володимира Васильовича першим заступником командуючого Національної гвардії України. Дзюбу Руслана Володимировича заступником командуючого Національної гвардії України. Лебедя Юрія Анатолійовича заступником командуючого Національної гвардії України. Таким чином, шановні друзі, у нас повністю сформовано керівництво Національної гвардії України. Я вам бажаю успіхів і плідної праці.